Друзі, вітаю, ви на каналі Сила спорту. Останнім часом активізувалася розмова про те, спорт поза політикою чи не поза політикою. Висловлення Олександра Усика та його дії ми вже обговорили в одному з наших відео, можете глянути за посиланням. Але ще перед карантином ми почали питати українських спортсменів, з якими записували інтерв'ю, а що вони думають про те, спорт все-таки поза політикою чи не поза політикою. Зараз ми вам таки вирішили запрезентувати те, що вже записали раніше, для того, щоб додати якихось аргументів все це обговорення. Ви зможете зробити ще якісь свої додаткові висновки і пристати на думку спортсменів або ні, почути їхні аргументи. Останні два коментарі від Олександра Гуштика та Віктора Мацикура – це не просто виступ на тему, що я думаю про спорт поза політикою чи не поза політикою. Це також обговорення конфлікту, який заочно був між ними в тернопільських ЗМІ, після того, як в кінці 2019 року Олександр поїхав на змагання з пауерліфтингу в Москву. Відповідно, були критичні заяви від Віктора Мацикура. Все, що вони про це думають, дивіться в нашому відео. Також коментуйте, що ви думаєте, спорт все-таки поза політикою чи не поза політикою. Думаю, що ні. Ну, спорт – це вже давно політика. Ви ж бачите, як відбувається, як ті чи інші люди стають і керують там в міністерствах, чи в комісіях спортивних, чи будь-в чому. Ну, тобто, в якійсь мірі монополія. Були одні, прийшли другі, і це все якось воно взаємопрацює, той механізм. Так, поза політикою. Чому? Ну, я вважаю, спорт до політики не має ніякого відношення. Суто це спортивне там, якби, середовище, яке до політики взагалі відношення не має. Якби я сам до політики не стараюся, не стук. Якщо умовно Золотий один з етапів топ-8, там, цей Золотий тур буде в Москві чи Петербурзі, ти поїдеш? Не знаю, думаю, що так. Хотілося б, щоб він був поза політикою, але знову ж таки, в минулому році ми не прийняли участь в чемпіонаті світу в Росії, тому що він там був. Ось так я відповів на це питання. А якщо б вам дали вибір їхати як в стадії збірної України з боксу, ви б поїхали? Ви особисто вибір залежав від вас? Звісно, я поїхала. Я поїхала б, тому що, ну, от знову ж таки, крайній бій мій в ММА, я змагалася в 2016 році в Росії, коли був взагалі розпал війни. І мені навіть місяць назад навіть приходило повідомлення від одного бійця, Іванка каже, я навіть зараз пам'ятаю, як ми всі на війні дивилися пряму трансляцію і вболівали за тебе. Воїни, хлопці. І це мені саме головна мотивація і підтримка того, що спорт має бути, як сказати, без політики, але це, напевно, нереально в нас час. Спорт не поза політикою, бо багато речей, навіть зараз, що федерації діляться, ВАВ, ПАЛ, дуже ділять спортсменів, ну, і спортсмени вибирають або там виступати, або там. Це дуже погано. Спортсмен має свій вибір, він має куди хоче туди їхати. Ну. Тому політика дуже ділить спортсменів, там, одні кращі, другі гірші, нема кращих, гірших. Є спорт, займайтесь спортом, тому це політика відіграє велику роль зараз в спорті. Спорт поза політикою повинен бути, але останнім часом його починають використовувати вже як політичні методи боротьби частково. Але, на мою думку, він повинен бути поза політикою. На московському марафоні 2018 році, коли я поїхав, мене туди запросили, і я поїхав, і я знаю, що як всі поставилися до цього, всі негативно поставилися. І через це в мене, ну, я не можу сказати проблеми, просто в Ірані, Україні тепер мене ніхто не бере. У мене, моя особиста думка, поза політику, інші по-іншому дивляться. Я, по-своєму, я бігаю. Мене запросили, значить мене запросили. Ніхто мені не оплачував це, як всі решта думають, що мені це оплатили, таке подібне, що великі гроші. Ніхто. Просто я розвиваю свій, ну, свою роботу, те, чим я займаю, те, що я люблю, тому що це відповідальність велика, але таку відповідальність я люблю.
Я поїхав, я навіть не думав, я просто, я, ну, новини я не дивлюся, по-перше. У мене, ну, нема часу, коли дивитися на це все. Я розумію, що відбувається, але я не знаю, до цього ставитися. Ну, я в цьому не винен, це собі, ну, уряд, хай це розбирається. Я кажу, я бігаю та й бігаю. І тоді дуже погано всі поставилися всі. І та сама Ірина Ліщинська, ну, яка постійно набирала в команду пейсмейкерів. І в мене такий досвід цей біговий досить великий. І вона знала, де я бігаю, що я один єдиний в Україні, який бігає пейсмейкером поза України. І я так думав, коли вона набирала в команду, вона набере людей з таким нормальним досвідом. Ну, вона взяла, ну, не спорю, хороших бігунів, але не з таким пробігом, як у мене. І з 2018 року я просто перестав бігати всіх в стартах. Я розумію, вона притримується тої політики, що, що все, що там, це, ну, це типу погано. Україна, Україна значить Україна. Ще раз запросити, ти поїдеш? Ну, я про це навіть не думав. Я люблю те, чим я займаюся, я маю на увазі про пейсмейкерство. Так поїду. Мене не тільки туди запрошують. Окей, я зразу уточню наступне. Якщо тебе воєнкомат запросить поїхати в Донецьку або Луганську область, ти поїдеш? Ні, не поїду. А не знаю, що, ну, я, ну, відношення до того немає, я маю. Ну, не знаю, як це розцінювати. Я не знаю, я про це навіть не думаю. Я живу не політикою, я живу просто спортом. Я їхав, знаючи не туди, що там росіяни чи хто там небудь, я їхав туди в думці, що там такі самі люди, ну, як я, і їм потрібно те, щоб я їх ну, нормально довів від старту до фінішу за визначеним часом. У мене не було там задачі чогось такого зробити. І до мене, я можу сказати, там краще поставилося, ніж тут. Я можу сказати перше, коли я фінішував в Парижі, до мене підходили люди із прапором Росії, а не з прапором України. З прапором України просто підходили, нічого такого, навіть слова не сказали. Росіяни підходили, мене не знаючи. Були такі моменти, я згадую, вони питалися, як у мене справи. Так, поза політикою, адже він не має права існування в спорті. Політика – це є політика, спорт – це є спорт. Тобто я ніколи політику не вліз і мені не цікавився. У мене є спорт, у мене є конкретне досягнення, є цілі, мета. Ну, я думаю, що поза політику. В тому контексті тоді буде, коли наші спортсмени їдуть в Росію, вони можуть туди їхати чи не їхати, враховуючи, що війна? Ну, я скажу чесно, це їхні проблеми, це їхні запитання ставити. На мою думку, це неправильно трішки. Вже це є країна-агресор і, ну, до неї їхати. Класно, коли ти виграєш прямо на їхній землі. І піднімати прапор, співати гімн – це дуже круто. Це прямо так аж медом по груді, як то кажуть. А все остальне – це їхні питання, до них запитайте. Я думаю, залежить від людини. Ну от як ти ставишся до того, що українські спортсмени їздять на змагання в Росії? А які саме спортсмени? Ми не їздимо. Ми проти цього. Пауерліфтери їздять. Хто-хто-хто? Боксери, пауерліфтери, художня гімнастика. От минулого тижня їздили дві спортсменки. Навіть не знаю, як я до цього ставлюся. Ми, в принципі, наш клуб і взагалі тейквондисти, ми не їздимо, ми відмовились від цього. Ми колись навіть дружили, ми були в дуже близьких дружніх стосунках з росіянами. Вони їздили до нас на збори. В нас були 3 рази підряд збори в Криму. От перед цими всіма подіями у нас були збори 3 рази в Криму, а потім ми просто посварились, перестали спілкуватися з ними абсолютно. В 2019 році був Кубок Європи в Сочі, ну, ми навіть не задумувались про те, щоб їхати туди. Так само в мене є дуже хороший друг з Москви, він мене запрошував на весілля в Москву, але я так само не поїхав. Ні, спорт не поза політикою. Але якщо ми говоримо за державний спорт. Той, який підтримується за бюджет. Да. Олімпійці. Да. Олімпійські, або навіть або не олімпійські види спорту, але які підтримуються державою. Для прикладу, пауерліфт, ну, це FPU. FPU, ну, що є IPF. Це
федерація, да, яка фінансується іменно державою, там є зарплата, оце все. А я виступаю в альтернативі. Я виступаю в альтернативній федерації. Я витратив всі свої гроші на змагання. Тобто я, щоб поїхати в Москву, мені навіть партнери, ну, само собою, я до партнерів навіть не звертався. Чого? Того, що вони не будуть фінансувати поїздку в Росію. Ну, я розумію, це нормально. Але чому я маю туди не їхати? Чому? Тому що війна. Війна з Росією. Війна не з Росією, війна не з країною. Принаймні для мене. Війна з владою. Війна між владами. Не між людьми. Люди російські такі ж самі, як і ми. Я приїхав туди, в Москву, я чесно думав, там, ну, бо розказують всяке, що там. А там все дуже хорошо. До нас відносилися ті навіть військові чи як там, поліція там. Тамтешня поліція відносилась до нас дуже нормально. Я на українській мові там говорив. До мене питаються, метро навіть там заходиш, там перевірка. Питаються, що це таке, за чим приїхали. Ну і я відповідаю. На змагання по пауерліфтингу. А, по пауерліфтингу, так, да, з України. І що, як там у вас в Україні? Все хорошо. Ну, люди не такі. Поїздом. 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 Ну, в мене знайомі їхали туди автобусом, чи деякі інші машини, тренер їхав машиною туди. Тому... Реакція, яка була в Тернополі, за цих фотографій. Мене дуже здивувало. Я знав, що буде щось подібне, але настільки, що деякі люди почнуть викладати окремі пости про мене, закриваючи моє обличчя, це низько. Тут багато хто писав, можна було поїхати, але до чого виставляли фотографії? Як думаєш, а чому б ні? Якщо я поїхав, чого я маю це скривати від людей? Що я це моє життя. Це моя сторінка. Не подобається, до свидання. Не подобається щось мені, до свидання я нікого не тримаю. Окей, коли ти знав оцю всю реакцію, коли ти знав, що така буде реакція, так все відбудеться до того. Ти поміняв своє рішення? Чи? Ні. Я ніколи не міняю свого рішення. Я от зробив оце, я виставив, потім почався скандал. І такі скандали, що... Скажімо так, мене моя викладачка, моя кураторка, скажімо так, і обматюкала, і унизила перед всіма, ну, вона так про ними думала. Скажімо так, я розумію, з якогось боку їх, да? Теж так само був в АТО і так само це все переживав. У мене багато друзів. Навіть які ну, воювали в АТО, вони також за цю ситуацію прекрасно не знають, і вони нормально до цього ставляться. Тому що я спортсмен, який виступає за власні кошти, і я їду туди, де в мене більше можливостей. Якщо я розумію, що я поїхав в Москву на ті змагання, на той чемпіонат світу в РПР, і це мені якось допоможе як атлету, я це зроблю. Якби була умова, міністерство видало, що ми забороняємо українським спортсменам їздити на змагання в Росії? Ну, то без питань. Або якби об'явили офіційну війну, тоді би само собою ми б не їхали. Ну, скажімо так, я не поїду туди, куди не можна. Політика – це мистецтво керування державою. Тобто туди входять всі елементи, от, що можемо туди вкласти. І культура, і будівництво доріг, і медицина, і освіта. Всі-всі галузі. І зовнішня політика, і правоохоронна система. І якщо в державному бюджеті закладені кошти під те, щоб спортсмена годувати, одягати, оплачувати його перебування, проживання на спортивних базах, за кордоном чи тут, немає значення. Спорт – це частина державної політики.
Для цього створений навіть спеціальний орган, який називається в різні часи по-різному. Зараз називається там одним чином Міністерство там, сім'ї, молоді, спорту, культури, фізкультури, як завгодно. Так от, люди, які твердять, що спорт поза політикою, вони просто суперечать самому факту, що цей напрямок політики відображений в структурі Кабінету міністрів, він відображений в державному бюджеті, він відображений в бюджетах і в структурі районних, міських, обласних, державних адміністрацій. Тому це не те, що неправильна фраза, це типу, як сказати, що вода не є мокрою. От, вода в будь-якому випадку мокра. Тому спорт не може бути поза політикою, він є частиною політики будь-якої країни. Питання в тому, яка модель. В нас, на жаль, або на щастя, так сталося, що модель була державна. І, власне, держава замовляла, виплачуючи певні кошти, вкладаючи в спортсменів, в інфраструктуру, скажімо так, якби замовляючи ці медалі. Тобто, от ти тренер, ти закінчив фізкультурний факультет, давай я тебе візьму на державний кошт, на утримання, ти будеш тренером, ми тобі будемо знову видавати якийсь інвентар, дозволяти користуватися якимись спорудами, а ти нам готуй дітей. От ти батько, у тебе є дитина, давай ми заберемо твою дитину до США, ми його одягнемо, ми його нагодуємо на зборах, ми його завеземо на змагання, ми йому купимо екіпірування і так далі. Так ця модель працює. Вона працює там умовно зараз, ну можливо, там в 10, 15, 20 країнах світу. Всі ці країни чомусь так сталося, що вони між собою мають практично всі однакову спільний знаменник. Це країни так званого колишнього соціалістичного табору, де держава намагалася через таку псевдо, скажімо, спортивність, тому що я вважаю, що це псевдоспортивність, показати свою вищість, показати те, що у нас якість життя висока, що у нас громадяни мають такі можливості для розвитку і так далі. Але чому псевдо? Було очевидно, ніякого зв'язку між елітними спортсменами, їхніми результатами і реальним рівнем здоров'я життя і якості людей, громадян тої країни, немає. Тобто, чи в нас буде 3 олімпійські чемпіони, чи 23, це ніяк не корелюється з тим, скільки в нас там десятків тисяч, сотень чи мільйонів людей займається спортом, який рівень їхнього здоров'я, який рівень їхнього залучення. Тому я вважаю, що це фікція в сучасних умовах, бо коли в Радянському Союзі існувала єдина форма власності, єдиний бюджет, це працювало ефективно. Коли зараз цього немає, себе обманювати не варто. Тому в нас такий болючий перехід, який, власне, полягає в тому, що люди ще мислять старою радянською державною системою спорту, але при цьому вони фактично знаходяться в зовсім інших економічних і в тому числі і політичних реаліях. Отут якраз і захована, скажімо так, собака. На мою думку, спортсмени, які продовжують ставити цю стару пластинку про те, що ми поза політикою, вони просто насправді не до кінця це розуміють. Я не говорю про їхню якість як людей, громадян. Я не говорю про їхню там україноцентричність, чи можливо вони бачать себе в якомусь російському там культурному середовищі, їм можливо для них це зрозуміліше, можливо це мова рідна для них, якою вони спілкуються вдома. Я зараз не про це. Я говорю про розуміння того, ким є спортсмени і як працює та система, в якій вони зараз знаходяться. І моя думка дуже проста. Якщо держава витрачала кошти на підготовку цього спортсмена, і він став тим, ким він став, він по великому рахунку, звичайно, вважає, що в цьому основна заслуга його, можливо, так і є. Велика заслуга цьому тренерів, так воно і є. Але не можна відкидати державу, яка для тебе зробила все для того, щоб ти туди зміг дійти. Тому в Сполучених Штатах система набагато простіша, цинічніша. Якщо тебе цікавить спорт, будь ласка, вкладай гроші, інвестуй, знаходь спонсорів, знаходь клуб, який в тобі цікавиться. Держава до цього не має ніякого стосунку. Ніхто не піариться, ніякі спортивні чиновники не піаряться на там заслугах тих чи інших американських спортсменів. І коли ти переможеш на Олімпійських іграх, там, ну я не знаю, можливо, мер того містечка, де ти живеш, зустріне тебе квітами, не більше. Мова не йде про квартири, мова не йде про якісь суперпризові. Україна входить в десятку чи двадцятку країн, де найбільші призові кошти за перемогу в Олімпійських іграх. От. Причому ми явно не одна з 20 країн за економікою і так далі. Але факт є фактом. Тому я категорично проти цього формулювання. Мене завжди дратує те, коли люди так неграмотно користуються і поза контекстом цими речами. Можливо, акцент полягає в тому, що в них є добрі стосунки з їхніми суперниками, опонентами, спортсменами з інших країн, в тому числі з Росії, скажімо. Ну, але це різні речі. Ніхто не відмовляється і ніхто, мабуть, навіть жоден державний орган влади не бере на себе повноважень заборонити нам спілкуватися чи підтримувати родинні стосунки, чи дружні з представниками будь-якої країни. Частина із нас, живучи в Україні, мають просто прямих родичів, дітей і так далі. Я думаю, це глупо заперечувати якісь родинні зв'язки. Мова йде про інше. Відкидання важливості держави і відкидання тих обов'язків, які накладає зараз держава на нас в таких умовах, коли ми маємо відверту військову агресію, війну з нашим північним сусідом. Тому я абсолютно проти цього формулювання і
ще раз кажу, що напевно воно пов'язане не з якістю тих людей, які це говорять, а все-таки з отою відрижкою тої старої радянської системи, яку давно пора ламати, але, на жаль, ну, вона не ламається, тому що за неї тримається, напевно, ті, кому вигідно далі отримувати від держави кошти. Ви ставитесь до того, що спортсмени їдуть на змагання в Росії? І фактично міністерство не забороняє, воно рекомендує не їхати. Ви розумієте, є хартія про автономність спорту, і держава не має по великому рахунку права напряму втручатися в роботу федерації. Оскільки, скажімо, основним суб'єктом в спорті є власна федерація, далі клуб, там тренер, спортсмен, можливо, якась промоутерська компанія. Тому серед тих суб'єктів немає держави, не повинно бути, тому що спорт автономний. Хочемо чи не хочемо, зараз дітлахи зібралися в дворі і грають в футбол. Як я, як начальник управління чи там якийсь чиновник, можу їм це заборонити? Ніяк, і я не повинен це робити. Тому насправді міністерство не може заборонити, воно може рекомендувати, тому що мова йде про те, кому воно рекомендує. Громадським організаціям, там, громадська організація, яка називається там Асоціація футболу України, або громадська організація, яка називається там Асоціація спортивної боротьби України. Тому втручатися напряму в роботу громадської організації заборонено законодавством України, тому воно звучить як рекомендація. Але що може міністерство? Що воно могло і що воно може? Воно може не фінансувати національні збірні України. Тобто офіційні збірні команди, які коштом міністерства, а відповідно нашим з вами коштом, спільним коштом громадян України відряджаються в ті чи інші країни. Вони це й роблять. Тобто вони не рекомендують їхати, але коли мова йде про фінансування безпосередньо, це вже рішення, під яким підписуються якісь спортивні чиновники, вони вправі абсолютно просто не дати гроші. Тобто їм не треба нічого рекомендувати, їм просто варто не виділити на це гроші. Вони це роблять. Крайнє питання по цьому. Троє з четверо тернопільських паралімпійців поїхали на змагання в Москву. В принципі, ви перші, хто написав критичну реакцію на це, і в принципі вони всі заявляють про те, що фактично вся критика на них пішла після того, як написали ви. В чому була ваша претензія і вони, як ви вважаєте, як не мали поступити в цій ситуації? Їхати, не їхати, чи просто не виставляти фотографії? Ну, розумієте, це можна питання розглядати під таким кутом. Якщо б вони не виставили фото, ми б не знали того, що вони там взяли участь. Хоча, зрозуміло, в часи інтернету і інстаграму і так далі, так чи інакше ця інформація би просочилася, це було не раз. Помилка була хизуватися там на фото на Червоній площі, це перше. Бо я вважаю, що Кремль, Червона площа – це якісь такі певні криваві символічні моменти для кожного, хто розуміє трошки історію України. Це перше. Це перша помилка, така, скажімо, тактична. Я вважаю, що помилкою було поїхати туди на змагання. Так, ви скажете, що спортсмен готувався, він хотів виступити, в нього була амбіція, він вклав в себе власні кошти. Я все це розумію, але мені здається, існує альтернатива. Існує дуже багато можливостей поїхати, можливо, не весною, а восени. Можливо, не на цю федерацію, а іншу. Тим більше, мова йде про федерацію, одну з, скажімо, якщо мова йде про паралімпійців, таких федерацій в світі, там, ну, з голови можна назвати 10. І не обов'язково їхати в федерацію, керівником якої є Кирил Саричев, одним із віце-президентів, чи як вони там кажуть, кураторів, чи патронів, чи меценатів цієї федерації, є людина, яка працює в їхніх спецслужбах, ФСБ. І це вказано просто на сайті цієї федерації. Я чудово ставлюся до Кирила як до спортсмена, але вважаю, що їхати українцям туди і виступати в такий час, коли в нас йде в відкритій формі війна, хоч вона і гібридна, але вона, тим не менше, є війною по своїй суті. Я би їм не радив. Але, звісно, що мене ніхто не питав думки. Я не можу претендувати на виключні свої думки. Тому я написав рівно те, що я написав.